Шахтний котел – це вид твердопаливного котла, що має конструкцію та принцип горіння відмінно від стандартного котла на дровах. Притаманною особливістю шахтного котла є форма топки, що подібна до вертикальної шахти. В такому котлі паливо згорає в нижній частині топки. Тому шахтний котел ще часто називають котлом нижнього горіння. Схема роботи шахтного твердопаливного котла досить проста. Паливо завантажується в камеру згоряння, шахту, а горіння відбувається лише знизу. Поступово підсихаючи, завантажене паливо опускається в зону горіння. Завдяки такій конструкції не відбувається стрибків температури, паливо горить рівномірно, процеси горіння постійні, без перерв. Зола через колесникові рішитки осідає в зольник. Камера згоряння відокремлена перегородкою, яка має вихід тільки знизу, куди надходять димові гази. Далі вони проходять декілька вертикальних каналів шляхом вгору-вниз, вгору. Між цими каналами розташований теплообмінник, де вода нагрівається від димових газів. Водяна сорочка також розміщується навколо камер згоряння. Як правило, корпус шахтного котла виготовляється зі сталі. Він може мати зверху утеплювач та декоративний кожух. Це додає котлу ефективності та естетики. Бюджетні моделі ні утеплювача, ні кожуху не мають. Універсальність. В таких котлах можуть спалюватися різні види палива, простота обслуговування та проста конструкція. Також дуже зручне завантаження палива згори. І бюджетні моделі мають досить низьку ціну. Можливість зворотньої тяги. Через недостатню висоту димоходу шахтні котли можуть задимлювати приміщення під час завантаження палива. Однак більшість виробників мають рішення цієї проблеми. Слабке місце в топці. Воно розташоване там, де полум'я і гарячі димові гази виходять з камери згоряння і теплообмінника. Цей отвір досить малий, тому точкове підвищення температури призводить до швидкого прогорання сталевого корпусу саме в тому місці. Щоб уникнути цього, багато виробників зміцнюють це місце, роблячи товщину стінки більшою. Паливо може застрягати в топці, якщо його завантажувати хаотично. Тепер поговоримо про виробників котлів, твердопаливних котлів нижнього горіння, а їх в Україні вистачає. Перший котел – це Kesselheiser Comforthauser Elite. Це одна із моделей шахтних котлів цього виробника. Kesselheiser – це німецький бренд, який виготовляється в Україні по ліцензії. Якісні котли німецького бренду за українськими цінами. В цьому відео я буду брати до порівняння котли подібної потужності 20 кВт. Тому дивіться відео до кінця, там буде загальна таблиця порівняння. Heiser Elite виготовляється зі сталі товщиною 4 мм, має коефіцієнт корисної дії на рівні 93%, а об'єм топки становить 129 літрів. 4 мм – це стандартна товщина, але виробник під замовлення також може виготовити корпус котла товщиною 5 або 6 мм. Тривалість горіння від 12 до 48 годин в залежності від типу палива, що спалюється. Розмір завантажувального отвору 40 на 40 см. Досить великий, щоб зручно було класти туди дрова та інші види палива. Також в лінійці Kesselheiser є модель Python на 22 кВт з ефективним триходовим теплообмінником з об'ємом топки на 164 літри. Наступний представник сім'ї шахтних котлів – це Pascal Stout Up. Компанія Pascal є українським виробником твердопаливних котлів та інших компонентів для систем опалива. Виробництво знаходиться в місті Київ. Pascal Stout Up є класичним твердопаливним котлом нижнього горіння. Він комплектується теплоізоляцією та декоративним кожухом сірого кольору. Товщина сталі 4 мм, тривалість горіння 12 годин, ККД 85%, об'єм топки становить 115 літрів. Розміри завантажувальних дверцят 370 на 420 мм. Pascal Stout Up має триходовий теплообмінник, вихід до димоходу круглого перерізу внутрішнім діаметром 160 мм. В конструкції передбачені отвори під встановлення регулятора тяги та запобіжного клапану. Ручки мають полімерне захисне покриття, яке не нагрівається в процесі експлуатації. Це підвищує рівень комфорту експлуатації котла. Конструкція спроектована так, що відсутній контакт з відкритим вогнем при дозавантаженні палива. Далі шахтний котел Брест Цитадель. Цей котел має потужний корпус та теплообмінник товщиною 7 мм, що є унікальною фішкою, так як такої товщини немає жоден із інших котлів на ринку. Вага котла 339 кг, і це найважчий котел в цьому рейтингу.
Розміри топки 730 на 400 і на 400 мм. Котел Брест Цитадель обладнується двома завантажувальними дверцятами зверху та спереду. В комплекті з котлом йде термометр та комплект для чищення. Об'єм камер згоряння 136 літрів. Гарантія на котел Брест Цитадель 6 років. Час роботи на дровах складає від 12 до 20 годин, а на вугіллі – до 3 діб. Наступним котлом є Phoenix серія E. Phoenix E – це твердопаливний котел нижнього горіння в зеленому кольорі. Він має декілька цікавих конструктивних рішень. Для спрощення процедури розпалення котла та зменшення задимлення приміщення котельні, в котлі передбачено шибер теплообмінника. Перед процедурою розпалення ручку шибера рекомендується повністю відкрити, а після того, як перша порція палива розгориться, та після повного дозавантаження топки, ручку шибера потрібно повністю закрити. На передніх завантажувальних дверцятах, окрім ручки відкриття, передбачено довгий тримач дверцяти для зручності під час завантаження. Для збільшення топки можна придбати додатковий бункер. Він встановлюється зверху замість дверцят завантаження. Завдяки бункеру можна збільшити тривалість горіння. Наступний котел – це Amica Profi. Amica – це польський бренд, який виробляється в Україні. Для виготовлення котла з Польщі доставляється жаростійка сталь вищої проби. Як і всі котли бренду Amica Profi, комплектується кожухом з характерного червоного кольору. ККД в діапазоні 87-89%. Серія котлів Profi налічує 9 моделей потужності від 10 до 98 кВт. Товщина теплообмінника становить 5,2 мм. Об'єм камери горіння 145 літрів, що є достатньо багато. Тобто в цей котел вміщується багато палива. На лицевій панелі котла встановлений термометр. Для зручності обслуговування та завантаження у котлів Amica Profi потужністю від 20 кВт передбачені на передній стороні не одні, а відразу двоє дверцят. В асортименті бренду є також модель Amica Premium. Цей котел має ефективний трубчастий теплообмінник. Котел Amica Premium 20 має об'єм топки 172 літри. Котел нижнього горіння MaxiTherm Шахта Люкс. Це виробник із міста Харків. ККД котла становить 88%, об'єм топки невеликий, всього 75 літрів. Вага котла без води 200 кг, товщина металу 4 мм, гарантія 2 роки, теплообмінник пластинчастий, трьохходовий. Котел має доступ до колостиків через нижні дверцята та з'ємний піддон для золи. Корпус котла утеплюється мінеральною ватою та має кожух жовтого кольору. Шахтний котел Zuber Pro. Він сконструйований на базі стандартного шахтного котла, але модернізований з трьохходовим теплообмінником пластинчастого типу. Котел працює на всіх різновидах палива – на дровах, палетах, брикетах, тирсі та вугіллі. Тривалість згоріння на одному завантаженні становить від 18 до 24 годин. Дверцята котла герметизовані вогнетривким керамічним шнуром, що гарантує щільне закриття без просочування диму в приміщення. Для виготовлення корпусу та теплообмінника застосовується жаростійка сталь товщиною 5 мм. Об'єм топки 162 літри, вага 250 кг, гарантія 5 років. Твердопаливний котел Neos Mine. Цей котел шахтного типу працює на дровах, вугіллі, брикетах, відходах деревини. Товщина сталі 4 мм. Для виготовлення теплообмінника використовуються труби беззварних швів, що підвищує надійність конструкції. Тривалість згоріння становить до 36 годин. Двері котла мають багатошарову конструкцію, що наповнені вермікулітовою плитою, а корпус котла теплоізольований фольгованим утеплювачем. Розмір топки 310-340 на 610 мм. Гарантія 2 роки. Модифікація Neos Mine Plus комплектується димовим вентилятором. Терміко КДГ комплектується трубним теплообмінником. Товщина сталі 5 мм, теплоізоляція 50 мм, чавунні колосники, зручна ручка відкриття дверцят для завантаження палива. Гарантія на котел 36 місяців, срок служби 10 років. І останній представник шахтних котлів у цьому відео – Bizon FS20 EcoThermo. В комплектацію цього котла входить знімна ємність, яка збирає попіл та золу, осьовий термометр, знімні чавунні колосники, механічний регулятор тяги котла, товщина металу 4 мм, гарантія 5 років. І в кінці цього відео поглянемо у зведену таблицю по характеристикам по всім котлам.
Всі шахтні котли представлені потужністю 20 кВт, а Maxitherm Lux потужністю 18 кВт. Найбільша топка у Zubr Pro та Amica Profi. Найвища гарантія у Amica Profi та Brest 6 років. На цьому все. Сподіваюсь, що вам було корисно. Побачимось!